Волонтери завантажують фуру. Тут яблука, картопля, вареники, пампушки, корейська морква. Назбирали приблизно 28 тонн, розповідає волонтер Василь Кунько. Як овочі, фрукти, як тушковане м'ясо, як амуніція, як генератори, як спецзасоби необхідні наші хлопці, як утеплюючі для бліндажів, як тактичні речі, як футболки, як берці. Ну, всі ті необхідні речі, що зараз потребують наші захисники. Це вже 25-та фура з початку повномасштабної війни, яку везуть волонтери з Тернопільщини. Окрім цього, в зони, де ведуться бойові дії, відправили понад 300 бусів, каже волонтер Володимир Мосейко. За його словами, найбільша потреба зараз у пальному. Зокрема, щоб відвести цю допомогу, пальне збирали впродовж 2 тижнів. Продукції є багато, люди кожного дня і тушонки закривають, печиво печуть, хліби, картопля, яблука, ну все привозять. Ті самі пироги, а от немає заправки. Ми, як я вже кажу, колядуємо, кого можемо. Дякуємо нашій діаспорі, які з Америки, Італія, Польща в тому числі, допомагають фінансами. Ми тут пробуємо десь знаходити солярки, хто скільки може, скільки дає. Бо щоб заправити, наприклад, одного буса, треба 250-300 літрів, а щоб заправити фуру, це приблизно десь 800-900 літрів солярки. Носити мішки допомагає Анатолій Береславський. Чоловік переїхав на Тернопільщину з Попасної. Ми, як переселенці із Луганської області, з міста Попасна, яка зараз знаходиться тимчасово окупована московитами, ми допомагаємо завжди, коли до нас просять, і навіть коли не просять, ми постійно готові допомогти. Тому що на сьогодні це є одне головне, щоб наші військовослужбовці були і ситі, і озброєні, і разом ми йшли всі до перемоги. За кермом мікроавтобуса їздить Сергій Ліпянін. Каже, в регіони, де тривають обстріли, їздив понад сотню разів. Сьогодні вирушає на Донеччину. Мікроавтобус, який волонтери називають «Фантом», переобладнав, щоб заводити без ключа. Каже, так швидше. Завжди є складність. Це є бойові дії, знаєте. Блокпости, проходи, десь можливо доїхати, десь ночуємо в машині, десь перечікуємо обстріли. Але доїжджаємо, все добре, до хлопців доїжджаємо. Не перший раз, тим більше всі нас знають. Соломія Строз, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.